15-ї години на 481-му кілометрі автодороги Київ-Харків-Довжанський, рухаючись з боку міста Харкова в напрямок міста Києва, 43-річний водій автомобіля «Opel Kadett», рухаючись, я повторюю, в напрямок міста Києва, з невідомих причин не впорався з керуванням транспортним засобом, допустив наїзд на стоящий нерухомо на узбіччі військовий транспорт БТР. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди пасажир легкового автомобіля, дівчина 99-го року народження, від отриманих травм загинула на місці пригоди. І водія даного автомобіля було доставлено до 4-ї лікарні швидкої медичної допомоги. На жаль, від отриманих травм він також помер в лікарні. Там були на місці учасники даної дорожньо-транспортної пригоди, військовослужбовці. Ці взагалі там стояло на узбіччі два БТРа. В останній з них саме і заїхав легковий автомобіль. Це об'їзна дорога навколо Харкова, 481-й кілометр даної дороги. Якщо на плані, то це вище на підйом в напрямок автобазара «Лоск» після ресторану «Берлога», якщо ви розумієте, там, після двох мостів, на підйом, де там дісне господарство справа. От там. Ширина, взагалі, чому сталася дорожньо-транспортна пригода, будуть з'ясовувати слідчі органи після проведення додаткових експертиз, а також після отримання інформації з медичного закладу щодо стану водія, в якому він знаходився на момент дорожньо-транспортної пригоди. Щодо дорожніх умов, вони були майже в відмінному стані. Це видимість відмінна, ширина проїжджої частини близько 30 метрів, транспорт військовий знаходився на узбіччі, були виставлені знак аварійної зупинки. Чому саме він наїхав на цю перешкоду, на даний момент не можу пояснити.